Перед стартом для учасників подорожі проводять інструктаж. Значить, по пути ми можемо зустрічати різного роду живність. Їх не трогати. Навіть коли побачите змію, ви повинні пам'ятати, що вона боїться вас більше, ніж ви її. Тому не треба її тикати палкою, бросати в неї камні. Просто обійдіть, вона сама убіжить. Це зрозуміло чи ні? Так! На годинку 12:30 туристи рушають. Попереду 20-кілометрова подорож. Маршрут «Мегія – Іванівський міст». Учасники долають береги та підйоми. Позаду 6 кілометрів. Туристи роблять привал. Вперше пішла у похід 39-річна Марина Котова з 6-річним сином Давидом. Ділиться враженнями. Дуже гарні пороги, дуже гарна ріка, природа. Замічаєш дуже багато красивих квітів, які в житті в місті ти не побачиш. І так, щоб було тяжко, ні. Досить нормально. Відпочиваємо, дуже гарно все організовано, тому дуже добре, дуже класно, погода взагалі супер. Не понравилось, як ми... Мені сподобалося те, як ми на гору підіймалися. Ми були там, де я колись вже був із татом. Після перепочинку рушають далі, долають перешкоди у вигляді багнюки та річок, допомагають один одному. В поході є якісь трудності, ми вибираємо завжди такий маршрут, щоб діти могли подолати деякі перешкоди. Це підйом до гори, спуски, тропинки, де є гілки, щоб ми могли маневрувати, щоб було цікаво дітям. Зайшли в сторону, як і будемо проходити. Юля, давай. О 16:40 туристи фінішують у таборі неподалік Іванівського мосту. У цьому поході ми намагалися об'єднати корисне з приємним, щоб діти могли і пройтись, прочувствувати сам туристичний похід, а також подихати свіжим повітрям. Зараз ми їх будемо годувати, готувати їжу, тобто в такому плані. Ділиться враженнями від походу 12-річний Микита Куренда. Мені дуже сподобалось. Я вперше пішов на таку далеку відстань. Це було дуже мотиваційно для спорту. Я зрозумів, що таке природа. І ось ми йшли, коли нам оставалося десь 15 кілометрів до лагерю. Ми бачили дуже великий дуб. Мої захоплення просто гоу були. Я ще такого ніколи не бачив. Після походу туристи відпочивають у наметовому містечку. Вікторія Чернявська, Світлана Кльосова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.